І повертаємось до подій в Україні. Масниця закінчується. Українці проведжають останній тиждень перед Великим постом. Його ще називають сирним. А масляну зазвичай святкують народними масовими гулянням, забавами і, звісно, з млинцями, бо це обрядова страва. Такі гуляння влаштували в Києві. Спробувала вже, мабуть, вуличних млинців і наша Олександра Адамчук. Вона зараз на зв'язку зі студією. Олександра, тож як святкують кияни і, зрештою, з чим млинці їдять? Так, зараз тут дуже людяно, справді, атмосфера досить святкова. У повітрі запах млинців, шашлику, і дехто прийшов із родиною, хтось із хлопцем чи дівчиною, є й ті, хто прийшли просто із друзями. Посеред центральної алеї є опудало, яке завтра спалюватимуть. Основне дійство також буде завтра. На сцені грає жива музика. Ну і ось що кажуть кияни стосовно масляної та які ж млинці вони обирають. Пробували, і млинці спробували, і походили, подивилися. Все дуже гарно, цікаво. Це, так скажемо, наші традиції, я думаю, що це важливо. Ми гуляємо, покупаємо куди чай, розмовляємо. В принципі, смотримо, фотографуємося. І дуже раді, що і в нашому місті є подобні місця, куди можна сходити, добре провести час. У вас це починання поста, ми віддихаємо, блини кушаємо. Ну, так, ну, що, масляне, це круто. Чому? Тому що це починання поста, це прощаємо сьогодні всім, то, що ми нагрубили в течение года. А які млинці зазвичай ви найбільше полюбляєте? О, я взагалі люблю шашлик і люблю блинчики, як мені подобається. Продавці кажуть, що найпопулярнішою стравою, звісно, сьогодні є млинці, також м'ясо, овочі, але все ж таки основною стравою є млинці. Найпопулярнішою начинкою є м'ясо та взагалі якісь солоні начинки.